якби ми отримали доступ до всієї тієї зброї, якої потребуємо, яка є у наших партнерів і яка співставна зі зброєю, яку використовує Російська Федерація, ми б уже завершили цю війну. Ми б уже повернули мир і звільнили нашу територію від окупантів. Бо перевага українських військових у тактиці та у мудрості цілком очевидна. Російська армія у цій війні назавжди впише себе у світову історію як чи не найбільш варварську і нелюдську армію світу. Цілеспрямоване вбивати мирних людей, руйнувати житлові квартали, руйнувати цивільну інфраструктуру, застосовувати для цього усі види озброєнь, і в тому числі заборонені міжнародними конвенціями, це вже фірмовий почерк російської армії. І це така підлість, яка на покоління позначить російську державу як джерело абсолютного зла.